Нарешті якась визначеність. 380 мільйонів гривень доведеться додатково витратити міському бюджету Чернігова за цей опалювальний сезон. За рахунок цього тарифи на тепло, воду і газ для населення залишаться без змін. Але для підприємств тарифи і витрати зростуть з нового року. І тепер стало відомо, наскільки саме. Рішення про це прийняла Національна комісія з регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Про це повідомив на засіданні виконкому Чернігівської міськради заступник міського голови Віктор Геращенко. Тариф на виробництво для Чернігівської ТЕЦ, ви знаєте, що це погоджує і затверджує Національна комісія, потім ми розглядаємо на комісії і затверджуємо для населення, додаючи саму транспортування і реалізацію. Він підійметься на 22%. Друге – це вартість води і водовідведення на 19%, тому що змінились і заробітна плата, і вартість електроенергії на сонячний день вже 5 гривень 77 копійок. Для всіх хотів би сказати, наш водоканал споживає близько 16 мільйонів кіловат електроенергії, плюс заробітні плати і інші витрати, тому буде збільшення з 1 січня, розглядається. А також розглядалось питання про вартість транспортування природного газу, це газотранспортна система. Там суттєве збільшення, тому через 10 діб Національна комісія прийме відповідне рішення. На сьогоднішній день, вчора було прийнято рішення, розміщено на сайті Національної комісії для обговорення. Це перше. Друге, якщо буде прийнято, значить міський бюджет, враховуючи те, що ми пішли шляхом меморандуму, ми не підвищили вартість теплової енергії, міському бюджету потрібно буде винайти близько десь 370-380 мільйонів гривень.